Поїздки ціною в життя. З початком війни деякі українці вимушені багато подорожувати. Через це в Україні з шаленим обертом набирає популярність пересування на попутках. Швидко, комфортно та чи безпечно? І що робити, якщо поїздка пішла не за планом? Дар'я Пшенична з'ясовувала. Сісти в автомобіль до незнайомця. Ми просто зараз щось врежемося, або в нас хтось врежеться. Або ж узяти із собою невідомого пасажира. Скоріше всього, це якийсь маньяк. Та залишитись живим. Якщо чоловіка захочуть вбити, його, звісно, вб'ють, і він навряд ли це помітить. 6 років тому в епіцентрі жахливої історії опинився львів'янин Тарас Позняк. В одному із сервісів пошуку попутників хлопець знайшов двох пасажирів, з якими вирушив зі Львова до Києва. І, не доїхавши до столиці, зник безслідно. Тараса шукали декілька років, і тільки у 2021-му тіло вбитого водія знайшли поблизу траси Київ-Житомир. Що б я не написала, це ніщо в порівнянні з тим, що на серці у мене як мами, у нашого тата, у наших найрідніших людей. Це страшна тиша у Тарасовій кімнаті та крик душі, який не можеш відпустити. Це не біль втрати сина, це рана, яка не лікується, з якою просто вчишся жити заново. За допомогою одного з популярних сервісів з пошуку попутників відбуваються десятки мільйонів поїздок, і жодна з них не гарантує безпеку. Дніпрянин Дмитро, плануючи відпочинок, вирішив їхати на попутці. Каже, це швидше і комфортніше. Однак така поїздка ледь не стала для нього останньою. Мені попався водитель, наркоман, який, собственно, вів себе неадекватно. Да, ми доїхали, все було добре, але я переживав, що ми просто зараз щось врежемося, або в нас хтось врежеться з-за того, що чоловік явно було видно, був в наркотичному оп'янінні. Добре, якщо все обійшлося без пригод. Та що робити, якщо поїздка пішла не за планом? Звертаємося до експертів. Нужно убедиться в том, что заднее сиденье свободно. Если заднее сиденье занято, переднее свободно, надо подойти к пассажиру, который сидит сзади, и сославшись, допустим, на то, что укачивает, попросить его пересесть. Если он отказывается это делать, конечно же, лучше не садиться в этот автомобиль. Всегда нужно вступать в беседу с тем, кто нападает. Он что-то хочет. Если человек просто хочет завладеть телефоном, кошельком, лучше ему это дело отдать, не подвергать свою жизнь опасности. Якщо ж небезпека застала вас зненацька, потрібно діяти. Розглянемо декілька варіантів розвитку подій. Перша – водієві погрожують ножем. Акуратно руки на руль положили, лівою ручкою достаємося цінні речі з карману. Обратите внимание, как только он сказал достать вещи из кармана, он понимает, что я шевелюсь, я снял давление с шеи, забрал нож. Дальше либо я его выкинул, либо, что лучше всего, я отодвигаю сиденье назад в него, я моментально из машины вышел, все. А якщо в небезпеці пасажир? Первое, что я должен сделать, это снизить давление ножа на горло и одновременно освободиться от ремня безопасности. Поэтому я освобождаюсь от ремня, забрал нож, смотрите, каким движением, снял, грудью накатил, дальше я открываю автомобиль, покидаю. Якщо ви розраховуєте на предмети самооборони, то в таких випадках вони вам не завжди допоможуть, кажуть фахівці. Інколи, захищаючись, можна завдати ще більшої шкоди і передусім собі. Психологи ж запевняють, зрозуміти, чи надійний попутник можна ще на етапі домовленості. Якщо телефоном з вами говорять збуджено або навпаки надто спокійно, це тривожний дзвіночок. Співрозмовник може під час дороги поводитися неадекватно. По-друге, водій неодноразово змінює місце посадки. Або ж за вами приїхало не те авто, про яке домовлялися. Якщо так случилось, що все було хорошо, чудесно, прекрасно, і вдруг тут якась опасність з вами случилась, то, скоріше всього, це якийсь маньяк. А маньяки, як правило, ждуть від своїх жертв предсказуеме поведення. Тобто, що вам буде страшно, що ви будете вириватися, що ви будете кричати, що ви будете лістратися, цього робити не стоїть, так ви можете тільки себе навредити. Лучше повести себе не предсказуемо.
предсказуемо. Либо спеть песню, спокойно успокоиться, насколько это возможно. Либо рассказать стих, либо притвориться сумасшедшей. Однак найдієвіший спосіб уберегтись – ідентифікувати особу водія. Ніколи не завадить повідомити близьких про те, у якому авто і з ким ви їдете. Назвіть марку автомобіля, колір та номер. Вкажіть, звідки і куди направляєтесь. Якщо є можливість, транслюйте свою геопозицію через телефон. Краще все це робити у присутності попутника. Психологи кажуть, це може стримати людину, яка задумала щось зле. Дар'я Пшнич, Ярослав Засоба, Open News, телеканал «Відкритий».